Доброго дня! Дуже багато людей просили продовжувати записувати такі відео для тих, у кого скрутно з фінансами. Тож буду продовжувати. Сьогодні розберу питання з граматики, які ви мені надіслали. На цьому тижні мені задавали такі питання: доброго дня! Чи можете ви розповісти мені про різницю між forever та forever? Це буде справді дуже проста відповідь. Forever завжди з пробілом між словами, так само як forever без пробілу. Але різниця в тому, що одне використовується в американській англійській, а друге використовується в британській англійській. В британській англійській ви можете побачити for пробіл ever використовується доволі часто. А в американській версії ми не використовуємо пробіл між словами. Тому, якщо ви вивчаєте американську англійську, я рекомендую вам використовувати «forever» без пробілу. Якщо ви вивчаєте британську англійську, я б сказав, що ймовірно найкраще для вас використовувати те, що має пробіл між двома словами. Тому давайте подивимось на деякі приклади речень дуже швидко, щоб поновити ваш розум, як ми використовуємо це слово. Ми будемо його використовувати в значенні американсько англійською без пробілів між словами, тому що я розмовляю американською англійською, і ми будемо практикувати з вами американську англійську на цьому каналі. I was waiting at the store, but things took forever. Я чекав в магазині, але все тривало цілу вічність. Або I wanted to see this movie forever. Я хотів дивитися цей фільм завжди. Адічеве. Сподіваюся, що це відповість на ваше запитання про відмінності між forever and forever. Дякую, що надіслали його. Добре, давайте перейдемо до наступного запитання. А воно у нас таке. А, доброго дня! Яка різниця між wake and awake? Дякую, чудове запитання, до речі. Отже, в основному різниця полягає в тому, що wake це дій слово, а awake Зазвичай використовується як прикметник. Тож, давайте почнемо з awake спочатку. Awake як прикметник стосується стану, коли ваші очі відкриті або не сплять. Отже, наприклад, I am awake, я прокинувся, або He has been awake for 24 hours. Він прокинувся протягом 24 годин тому. Якщо ви підмітили, ці вирази стосуються не сну. Отже, це awake. The important thing is, we're awake now. And hopefully... А тепер to wake. Відноситься до того, щоб когось розбудити. Ви, ймовірно, можете знати вирази wake up, що означає відкрити свої очі. Ми також можемо використовувати wake up з іншими людьми, щоб розбудити вашого сусіда по кімнаті або щоб прокинулася ваша мама. Wake без «up» також означає змусити когось прокинутися. Наприклад, go wake your roommate. Іди розбуди свого сусіда по кімнаті. Щось подібне ми можемо використовувати. Але це використання має тенденцію звучати трохи старомодно. Ми сьогодні зазвичай не кажемо wake your friend або wake the children, оскільки це звучить надто формально. Тому ми кажемо: wake up your friend. Або «wake up the children. Це звучить трохи легше та більше схоже на повсякденне спілкування американською англійською. I just thought that Отже, to wake все ще може використовуватися тут, там, сьогодні, в більш вічливих ситуаціях. Можливо, у деяких виразах британсько англійською і ви також можете побачити та почути його використання в засобах масової інформації, які описують період часу, кілька сотень років тому. Наприклад, ну вони можуть сказати щось на зразок wake the children або dont wake the baby. Тому час від часу ви можете почути слово wake, але загалом у сучасній англійській ми частіше використовуємо wake up більше. Отже, це різниця між wake and awake. Awake означає не бути сплячим, людина встання, коли не спить. І to wake означає змусити когось прокинутися. Сподіваюся, що це допоможе відповісти на запитання про відмінності wake and awake. Дякую, що кстати, до речі надіслали це запитання. Добре, давайте перейдемо до наступного запитання. А, привіт! Наскільки я знаю, ми маємо сенс, яке належить до present perfect continuous. Але як щодо дії слова leave? Я чула два варіанти. We've been living here for two months. And we've lived here since 2019. Яке з них вірне? Дякую за відповідь. Добре, гарне запитання. Я отримую його дуже часто. Я бачу це запитання постійно, тому давайте спочатку розглянемо. Я хочу зазначити. Оскільки «since» використовується не лише в такому шаблоні, оскільки воно також часто використовується на початку речення або як сполучне слово для значення. Тому, будь ласка, будьте обережні, «Since» має не лише це використання. Але давайте подивимося на це запитання. Ви спитали, що щодо дієслова «live». Я хочу, щоб ви не думали так багато про це дієслово. Натомість, я хочу, щоб ви подумали про функції. For and since. Коли ви використовуєте шаблон, наприклад, We have lived here for 3 months. Це речення є правильним, тому що після for йде 3 months. Це тривалість і період часу. Вірно? Так, вірно. Ми говоримо про тривалість часу, коли ми використовуємо for. Однак, коли ви використовуєте since, ви використовуєте його з минулим моментом часу. Тому це не має нічого спільного з представленим дій словом в реченні. Ви можете просто висловити ту саму ідею, використовуючи минулий момент часу як ваша контрольна точка замість тривалості часу. Отже, наприклад, ви можете сказати: We've lived here for three months, або We've lived here since September. Вони висловлюють точно ту саму ідею: з uh, for plus duration of time та past plus. Point in time. For months now, there hasn't been a sign of anything. How How about, about uh, I'm sorry, I've been lying to you since the first day that that? we started dating, huh? How about that? Отже, це не має нічого спільного з дієсловом. Ми можемо змінити дієслово слова злів на те, що нам потрібно використовувати в нашому реченні. Зосереджуйся на тому, що йде після for або since. Я сподіваюся, що це відповість на ваше запитання про відмінності for and since. Велике спасибо, що надіслали це разом в одному запитанні. Добре. Ще я хочу вас попросити написати, чи варто продовжувати таке відео, або напишіть щось від себе та поставте, будь ласка, вподобайку. Бажаю вам гарного дня!